У пошуку легкої наживи злочинці стають дедалі винахідливіші, вигадують нові шахрайські схеми. Одна з останніх, яка шириться у ЗМІ, побудована на виготовленні дублікатів карток. Правоохоронці Одещини, де це вже спрацювало, як то кажуть, попереджають. Шахраї копіюють магнітну стрічку, яка містить зашифрований ключ доступу до рахунку. Чула, ну, дякувати Богу, не стикалася з таким. Ну, в інтернеті час від часу виставляють пости на такі теми. Ну, звертаю увагу, попереджую своїх рідних, щоб не велися на таке. Не давали свою карту в руки, тому що там не тільки номер, але й там ті три цифри, які не потрібно знати всім. Попереджую, що якщо телефонують, не давати ніякі дані. Ну, десь чули, але не в Мукачеві. Читують картки навіть із телефонів чи із сумок. Більше ніякої інформації не чула? Чула, звичайно, що таке робиться, так. Що можуть з твоєї картки зняти, це і Приватбанк писав теж, що треба уважним бути. Поняття немає, як вона працює, я знаю, що треба бути дуже уважним, коли ми знімаємо гроші з банкоматі. Найкраще, напевно, не знімати, а просто користуватися, там, не знаю, і банкінгом або що, щоб не знімати, бо можуть побачити там твій пін-код і так далі. Ну, напевно, якась ця вся кібербезпека має існувати в кожного з нас. Як працює схема, у кіберполіції не деталізують, аби не скористалися охочі до швидких грошей. Проте наголошують, провернути її можна, якщо жертва, розраховуючись будь-де, віддає картку в руки персоналу. Тому кілька порад від правоохоронців не завадять, аби не втрапити в халепу. Кіберполіція рекомендує не передавати стороннім особам свої картки. Мова йде навіть про розрахунок, чи то в магазинах, чи в кафе-ресторанах. Навіть співробітникам бажано не передавати, самостійно виконувати цю процедуру. Також за можливості, звичайно, розраховуватися за допомогою PayPass-системи, тобто використовувати для цього мобільні телефони. Це, звичайно, убезпечить від такого виду шахрайств. Також варто оглядати, чи то термінали, чи банкомати при знятті коштів, чи немає, до прикладу, якихось сторонніх накладок або такого роду взагалі сторонніх якихось речей. Досі жодного звернення до поліції Закарпаття з такого виду шахрайства не було, тож і не варто давати шанс злочинцям.